Українські позиції на Маріупольському напрямку потрапили сьогодні під потужний обстріл. Ніхто з бійців не постраждав, повідомили у штабі. Близько 7-ї ранку окупанти вдарили по водяному та широкиному зграду, артилерії та мінометів. У такий спосіб, кажуть у штабі, окупанти хочуть зірвати процес відведення озброєння. Загалом за добу 60 ворожих обстрілів, 14 уже сьогодні. Напередодні було поранено одного військовослужбовця.